Проблема із громадським транспортом у Миколаєві є надзвичайно гострою. Містяни чи не щодня скаржаться на тісні, інколи брудні, а влітку – задушливі маршрутки. Альтернатив у миколаївців небагато, особливо зважаючи на те, що тролейбуси і трамваї ходять не у всі райони міста. Виправити ситуацію спробував міський голова Олександр Сінкевич. Ще до того, як я став міським головою, будучи активною людиною, я писав у Фейсбуці про те, що Миколаєву потрібно створювати своє підприємство, яке буде займатися перевезеннями на автобусах. Бо трамваї, тролейбуси в нас працюють, і їх, дякувати Богу, не розікрали, за цей час не приватизували, але бусів в нас немає. АТП все були приватизовані в 90-х роках, тобто нам нема чим конкурувати з маршрутниками, з приватними перевізниками. Тому я казав про те, що повинно бути куплена техніка, повинно обрахований тариф і повинно бути на сайті міськради цей розрахунок цього тарифу написаний, аби всі знали, скільки це коштує в реальному житті, як це відбувається підприємницька ця діяльність. І ми розуміли, що той тариф, який нас просять постійно маршрутники, він є або правдивий, або навпаки неправдивий. Купити велику кількість техніки за кошти міського бюджету практично неможливо, адже лише один автобус вартує як мінімум 3 мільйони гривень. Аби не відмовлятися від реалізації інших проєктів, у міськраді вирішили взяти транспортні засоби в лізинг. Лізинг – це такий тип кредиту, за яким той об'єкт лізингу, тобто ці буси, не належить міськраді до моменту повної його виплати. Тобто сьогодні ми беремо ці буси, вони належать лізингодавцю, але ми сплачуємо кредитні внески щомісяця і гасимо цей лізинг, в кінці ці автобуси стають нашими. Лізингодавця обирали на прозорому конкурсі. Перемогла компанія «Ексім Лізинг». Саме вона надала пропозицію із найменшими відсотками. Під час відбору лізингодавця виявилося, що в Республіці Білорусь діє програма підтримки вітчизняних виробників. Держава компенсує частину відсотків лізингу. На відкритому конкурсі обирали і постачальника. Аби зробити процедуру максимально відкритою і прозорою, аби не було думок про те, що хтось там десь щось вкрав, було проведено дві процедури. Перша процедура обрання лізингодавця – це компанія, яка нам дає найменші відсотки. І ще більш того, в процесі відбору програми компанії виявили, що є програма держави Білорусі, яка компенсує половину відсотків лізинга. Це була компанія «Ексім Лізинг». А також ми провели інший конкурс – це на постачальника. Переможець надав найменшу ціну, і ми замовили саме в нього. Так, постачальником обрали Мінський автомобільний завод, який надав Миколаєву 23 сучасні 9-метрові автобуси. Загальна місткість одного транспортного засобу – 72 пасажири. Кількість місць для сидіння – 27. Кожен автобус укомплектований кондиціонером, камерами відеоспостереження, GPS-трекером, системою оповіщення зупинок та електронним табло. Двигуни автобусів відповідають екологічному стандарту Євро-5. Я вважаю проривом для міста Миколаєва це те, що кожен з цих автобусів укомплектований інклюзивним місцем з пандусом для заїзду інвалідними візка. Це дасть можливість людям з обмеженими можливостями пересуватися містом за допомогою комунального транспорту. Нові автобуси у Миколаєві презентували 21 травня. У цей день до міста завітав і надзвичайний та повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Ігор Сокол. Однак на лінію автобуси вийшли не одразу. Чи не головна причина – бюрократична тяганина? Багато хто з наших як містян, так і певних депутатів займаються популізмом. От вони кажуть, що ми готові впровадити, ми готові підтримати, ми готові зробити це для городян. А коли доходить до діла, потім виникають якісь певні політичні течії. І ці ж самі депутати, які вчора казали, що ми готові підтримати і зробити добре діло, добру справу для людей, просто саботують або блокують прийняття якихось рішень. Для затвердження тарифу на проїзд у нових автобусах знадобилося не одне засідання виконкому. Ліцензію на перевезення пасажирів комунальне підприємство «Миколаївпас» «Транс» отримало 25 червня. І лише 5 липня новенькі «Мази» вийшли на свої маршрути. Їх обирали, зважаючи на пасажиропотік у місті. Перевагу надали віддаленим районам – Корабельному, Тернівці та Ракетному урочищу, жителі яких неодноразово скаржилися на проблеми з громадським транспортом.
Ці маршрути були обрані за попередньо вирахованим пасажиропотоком. В минулому році ми розробляли так звану транспортну стратегію, під час якої було виконано заміри пасажиропотоку. І ми зрозуміли, в якій частині потрібен транспорт, якого немає альтернативи, і саме в ті райони сьогодні от та техніка пущена за, ну скажімо так, за списком найбільших проблем. Надалі, звичайно, ми плануємо збільшувати кількість автопарку і збільшувати кількість тих машин, які будуть використовуватися на незадіяних віддалених районах. Дані автобуси курсують за маршрутами номер 91, це Балабанівка, центральний стадіон, за маршрутом 51, це Тернівка, залізничний вокзал пасажирський, та маршрут 81, ракетне урочище, мікрорайон Намив. Містяни транспортом задоволені. У спеку особливо відчувається комфорт і місткість автобусів порівняно з маршрутками. Ні жарко, ні душно, тому що працюють кондиціонери, все отлично. Раніше маршрутка була маленька, люди забивались в цій маршрутці, як консервна банка, ужасно було, зараз нормально, просторно. Приятно, хороший автобус, много места і взагалі все дуже здорово. Знаєте, в нової всегда хорошо, наконец-то ви запустились. Спасибо. Житель Тернівки Володимир Гусак зізнається, нові автобуси усі чекали, адже маршруток постійно не вистачало. І на зупинках громадського транспорту доводилося вистоювати своє місце в чергах. Дуже довольний, що пустили в Терновку ці автобуси. Ми довго за них боролися. Маршрутки в Терновку після 7 годин практично не ходили. Вот. І несмотря на те, що ми їм говорили, що є пасажиропоток, вони говорили, що це не буде вигідно і працювати, і їздити. Вот. Тим не менше, те, що показав автобус, після 9 годин він забитий, йде в Терновку, тобто це добре. Часто користуються новими автобусами і Альона Лисак. На відміну від тісних маршруток або старих тролейбусів, тут перешкод, аби зайти в салон із дитячим візочком, немає. Дуже удобний, комфортабельний автобус. Особенно с колясочкой. Не нужно просить других пассажиров помочь с посадкой на автобус. Очень даже тоже очень такой положительный момент – это видеонаблюдение. То есть это стимулирует пассажиров вести себя корректно. То есть в любое время и поздно вечером после 9. Вот последний автобус, кстати, очень удобно. Такого не было, наверное, с начала 2000-х, когда вот 51-е было, ходили в Терновку там. Після 12 ночі маршрутки. Водій МАЗу Вадим Соболь запевняє, оминути увагою пасажирів він або його колеги можуть, але не навмисно. Коли в автобусі чи на зупинці багато людей, водій не завжди встигає помітити пасажира, якому потрібна допомога. Тому в салоні та із зовнішнього боку біля дверей є кнопки виклику водія. Пасажирам треба їх просто натиснути, і тоді водій обов'язково відреагує. Якщо потрібно заїхати з коляскою або колясочник, інвалід колясочник, натискають кнопку зв'язок з водієм. І у мене там загорається. Все, я знаю, я опускаю рівень пола і відкидаю пандус. Наразі кондукторів в автобусах немає. Розрахуватися за проїзд можна у водія. У подальшому планують ввести систему електронного квитка. Надалі планується, вже пройшов, можна сказати, конкурс. Були відкриті пропозиції від компанії, називається «Перший оператор мереж». Проще говоря, це електронний квиток. От будуть встановлені валідатори, валідатор буде стояти у водія, куди приходить, там, наприклад, пасажир, який не має картки Миколаївця, який не має будь-якої банківської карти, він має готівку. Він приходить до водія, водій своєю карткою проводить через цей термінал і видає йому квиток. Всі інші, зайшовши до салону автобуса, будуть мати змогу зробити без готівковий розрахунок через певні пристрої і певними картками. Це наш маленький крок, це наш початок до певного покращення транспортної інфраструктури в місті Миколаєві. Сьогодні в нас немає цілі заробити на цих бусах. У нас є бажання задовольнити попит людей на цивілізовані перевезення. 23 автобуси, наголошують у міськраді, це лише перший крок до відродження комунального автобусного парку в місті. Крок до остаточного вирішення проблем із громадським транспортом у Миколаєві.